Зональні змагання обласної спартакіади серед збірних команд Сквирського, Тетіївського, Володарського і Ставищенського районів були насичені різними видами спорту. Приймали команди на Ставищенській землі, як завжди гостинно і хлібосольно. Поєдинки з міні-футболу, настільного тенісу, шахів і шашок проходили у Ставищі. За надане приміщення – вдячність дирекції навчального комплексу номер 1. Власне, як і гостинності гейсичан, адже волейбольні баталії провели у Гейсисі. Всі учасники спортивної зустрічі отримали заряд енергії, гарного настрою, позитивні емоції. Спорт – це джерело здоров'я, яке активно пропагували і ставищани, і гості. Кожна команда гідно представляла свій район. Кожен учасник викладався на всі 100 і більше відсотків у своєму виді спорту. За результатами змагань перше місце у волейбольних баталіях посіли тетіївчани, друге місце – команда Ставища, третє місце – Сквири і четверте місце – із Володарки. Міні-футбол приніс наступні результати – перше місце за сквирянами, друге місце у Тетіїва, третє місце посіла володарська команда і четверте місце – ставищенська. Грали і у настільний теніс, де першу сходинку посіли ставищани, друге місце вибороли гості зі Сквирщини, третє місце – має команда Тетіїва і четверте місце у наших сусідів з Володарки. Шашкові поєдинки позначились перемогою ставищан. Далі друга сходинка у тетіївських шашкістів, третє місце Сквира і четверте місце Володарка. Шахові баталії принесли перемогу Тетіїву, друге місце – Ставище, третє місце Сквира і четверте місце Володарка. На адресу команд учасниць звучали щирі слова вдячності за небайдужість до спорту, за участь, за високий рівень майстерності. Фінал спартакіади відбудеться 15 вересня. Місце проведення поки що з'ясовується.